Перед входом до архікатедрального собору Блаженнішого Святослава Шевчука зустрічають духовенство та жителі Тернопільщини. Блаженніший Святослав у своїй проповіді вітає людей з Днем Святої Анни та річницею проголошення Тернопільсько-Зборівської митрополії. Ця митрополія об'єднує не лише Тернопільщину, але теж і Хмельниччину, долаючи оті старі кордони, той збруд, який колись так роз'єднав тіло українського народу. Нехай милосердний Господь Бог буде благословенний через життя і служіння цієї митрополії. Бо за тих 10 років скільки всього було зроблено, скільки нового життя розвинулося, скільки священників було висвячено. Після цього слово надали апостольському нунцію в Україні, тобто послу Ватикану, Вісвалдасу Кулбокасу. Захисти нас, Діво Марія, від воїн та агресії. Захисти нас усіх від коронавірусу та інших хвороб та інфекцій. Тернополяни слухали службу і на вулиці. Серед них 52-річна Оксана Качарай. Жінка приїхала на річницю проголошення Тернопільсько-Зборівської митрополії з онукою. Служба особлива через те, що до нас приїхав наш патріарх. 61-річний Володимир Бойко приїхав на службу з села Чернелів Руський Тернопільського району. Правиться зовсім по-другому. Всіх побачили священників, всіх вищих чиновників. Понад 400 тисяч осіб є парафіянами греко-католицької церкви на Тернопільщині, розповів прес-секретар архієпархії Олег Харишин. Є приблизно 16 деканатів, поверх 300 священників, ну, відповідно, десь таке подібне число належить ще й до наших парафій. У нашій єпархії також є активно діюча семінарія, є, очевидно, кожного року багато молодих покликань, які Бог дарує нашій церкві. Про заснування Тернопільсько-Зборівської митрополії розповіла релігієзнавиця Елла Бестрицька. У 1993 році було засновано Тернопільську єпархію і Зборівську єпархію. А вже в 2011 році, коли главою церкви став архієпископ Святослав Шевчук, було вирішено створити митрополію. Це говорило про зміцнення її структур, про розбудову греко-католицької церкви. На сьогоднішній день це дуже потужна структура, яка охоплює значну частину населення. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.